21 другий було і на сьогоднішній день. Підтверджуючих даних немає, але стиль вернувся по закінченню терміну зберігання. Бачитись, а скільки будемо відкладати, бо зараз таки є такі, ні, виписували про такі випадки, що вони спеціально роблять, не з'являються, і суддя закриває за часом просто. Чи так буде в цьому випадку? Я просто питаю. Я більше розкажу. Ну, всі знають, що є вимоги статті 38 строків протягнення, і він знає, і ви знаєте, я це все. Участь по 130-й особи є обов'язковою. Я знаю. У нас два рази він не явився, ми зараз застосуємо примусовий привід до нього, направив працівникам поліції. Тобто вже звертайтесь до працівників поліції, якщо вони його доставлять. Чим його швидше достануть, тим швидше ми розглянемо справу. Я ж не затягую, всі вони... Я вас просто питаю, чи це, ну, так вже випадки пішли, що вони таку тему зрозуміли і так відбувається. То не тема. Вам... Ні, для них тема. То не тема, я вам розкажу. У мене є, от, хочете, якщо ви там сильно приймаєтесь таким питанням. 130-та, теперішня 130-та, в більшості випадків люди не приходять, не являються. Ми пишемо письма, застосовуємо прямо особою привід. Працівники поліції цю природу не виконують, пишуть рапорт. Ми постукали в двері, такої людини немає, до побачення. Ну, так, насправді, ви ж знаєте, що... Я ж не буду ходити, я не зобов'язаний, ходити, немає таких поважень. Якщо в мене будуть підтверджуючі документи, що він ухиляється, або належним чином повідомлено про часи місця розгляду справи не являється з метою ухилення, я можу прийняти, описавши це в рішенні. Але мені треба дані про те, що він був повідомлений про часи місця розгляду справи. Сьогодні ми застосовуємо примусовий привід. Винесу ухвалу про примусовий привід. Виконують, не виконують. Якщо не виконують, поки не буде даних про те, що він повідомлений про часи місця розгляду справи, ну я навіть якщо прийму рішення, він напише апеляцію, про це не скасовує. Він зараз каже, я хворів, я кашляв, я в лікарні, привезе кучу документів, я тому що... Якщо... Ми справи вкладали на 5 грудня, на 9.30.